В Одесі офіційно розпочато опалювальний сезон 21-22. Про це повідомила директор комунального підприємства теплопостачання міста Одеса Ганна Познякова. За її словами, підімкнення міста до тепла відбувається в кілька етапів. У першу чергу тепло отримують дитячі садочки, школи та лікарні. Наступного тижня підключати почнуть житлові будинки. До того ж, температура повітря дозволяє процес підімкнення розтягнути на 2 тижні. На початку листопада в середньому за вікном понад 10-11 градусів. УКП «Теплопостачання міста Одеси» також ознайомили з алгоритмом дій у разі проблем, пов'язаних з опаленням будинків і квартир. Якщо у вас виникають питання з приводу неякісного теплопостачання, то, по-перше, треба відповісти на 2 питання. На чийому балансі знаходяться мережі? Якщо у вас проблеми всередині вашого житлового багатоповерхового будинку, мається на увазі там горище, підвали, то це зона відповідальності ЖКСів, керуючих компаній та ОСББ. Якщо ви бачите пошкодження теплової мережі за межами вашого житлового будинку, то звертайтеся до абонентської служби нашого підприємства. Ми будемо вчасно реагувати на відповідні звернення.